На це відео мене надихнула нещодавна дискусія в українському чаті країни, де ми зараз проживаємо. Вона розгорнулася навколо теми, чи є взагалі сенс і можливість переходити з тимчасового захисту на щось більш стабільне, наприклад, на посвідку на проживання. Що буде після війни, чи не будуть відправляти та депортувати в Україну, і взагалі, які є перспективи залишитись і закріпитись тут, в Європі. І це достатньо справедливе питання, адже за ці 2 роки війни люди реально багато часу і зусиль вклали в інтеграцію тут. Діти пішли в садочки, школи, вони вивчили місцеві мови, люди познаходили роботи, нових друзів і знайомих. Тобто соціальне та й взагалі життя запустилося з нуля. Мене звати Юрій, ми з родиною живемо у Люксембургу. Про це є дуже великий плейліст на моєму каналі, тож перейдіть туди, підпишіться, поставте авансом лайк під цим відео. А сьогодні ми проговоримо про перспективи і можливість залишитись в Європі після тимчасового захисту, про перехід на ВНЖ і як саме для себе ми вирішили це гостре питання. Наразі майже всі країни ЄС продовжили тимчасовий захист до березня 2025 року. А це значить, є ще один рік фори для того, щоб стати на ноги фінансово, довчити мови, знайти хорошу роботу та врешті-решт з'їхати з соціального житла і злізти з шиї європейських країн. Почну я з того, що мій особистий досвід спілкування з українцями в Нідерландах, Німеччині, тут у Люксембургу показує таку статистику, що 60% людей вирішили залишатись тут надовго. Я спеціально не кажу назавжди, бо ніколи не говори ніколи. Ще 20-20% або ще не вирішили, або просто чекають моменту, коли закінчиться війна, стане безпечно, і вони зможуть повернутися до України, до своїх місць проживання. До речі, ця статистика, моя особиста, непогана, корелюється з різними офіційними опитуваннями, котрі публікуються в інтернеті. Далі я хочу зазначити, що з тих 60% людей, котрі вирішили залишатись, майже всі вже знайшли роботи, вивчили місцеві мови, і навіть деякі з них вже перейшли з тимчасового захисту на ВНЖ в тих країнах, де це можливо. І навпаки, з тих 20-20%, котрі ще або не вирішили, або чекають на повернення, майже ніхто не знайшов роботу, вони не вчать мови і не приймають правила гри країн, де вони зараз проживають. Тобто можна зробити висновок, що ті, хто вже доторкнулись до всіх цих європейських бенефітів у вигляді гарної оплати праці, соціальних гарантій, гарної освіти для їх дітей, вони швидко полишають ідею їхати назад. Особливо, якщо їх там нічого не чекає. Це дуже слизька стежка, і я знаю, що це зараз не популярна думка серед українського суспільства. Я вже передбачаю цю хвилю хейту і дуже гарну дискусію в коментарях, тож обов'язково напишіть вашу думку і ваші спостереження з цього приводу. Звісно, у всіх абсолютно різний бекграунд, освіта, досвід роботи, мовні навички, навіть сімейний стан. Все це дуже сильно впливає на можливість та швидкість інтеграції. Також дуже сильно повпливало те, як Україну ви обрали відразу. Не зря зараз відбувається такий великий перетік українців з Польщі, Чехії, Словаччини на захід, до Німеччини, Нідерландів, Норвегії, Іспанії, Бельгії. І, бо, звісно, чим багатша країна, тим більше вона дала біженцям на старті, тим простіше було стати на ноги і запустити життя з нуля. Але давайте будемо чесними, вже пішов 3-й рік тимчасового захисту. Це більш ніж достатньо для того, щоб підтягнути свою англійську до нормального рівня. І навіть просто вивчити з нуля умовно французьку або німецьку до рівня B2, цього теж достатньо. У мене особисто є приклади, коли люди з нуля за 1,5 роки здавали німецьку на C1. В той же час доступна величезна кількість онлайн-курсів з проджект-менеджменту, програмування, інтернет-маркетингу. І за цей час, за 1,5-2 роки, можна не те, що отримати пару сертифікатів, можна взагалі отримати 2-гу вищу освіту. Багато університетів, навіть українських, пропонують це зробити онлайн. Я до того, що відмазка типу «в мене не та освіта, я не знаю мови» вже звучить дуже несерйозно. Часу цілком достатньо. Але давайте не зосереджуватись на цьому, а все ж таки перейдемо до теми, котра була озвучена у назві цього відео. Єдиним правильним і прозорим варіантом є перехід з тимчасового захисту на посвідку на проживання. Майже у всіх європейських країнах
треба виконати одні ті самі вимоги. Це принцип соціальної самодостатності. Тобто у вас повинна бути робота зарплатнею вище мінімальної, і ви повинні знімати собі своє власне житло. Звучить просто, так? Окей, можна апелювати, що ще не всі європейські країни анонсували ці можливості переходу. Але, наприклад, Німеччина навпаки спрощує як і вимоги для отримання ВНЖ, так і вимоги для отримання громадянства. У нас в Люксембургу теж умови для переходу з тимчасового захисту на ВНЖ дуже спрощені. Нещодавно в телеграм-каналах я бачив новину, що Чехія теж впроваджує прозору процедуру переходу з тимчасового захисту на посвідки на проживання. Я думаю, що майже всі європейські країни незабаром анонсують такі схеми переходу. Як короткий висновок до цього розділу, хочу сказати. Вкладайтесь в себе і в свою освіту. Це те, що завжди буде з вами. Ваші технічні навички, знання, мови. Навіть 2 роки праці над собою легко створять з вас висококваліфікованого і зажаданого на ринку праці, навіть європейському ринку праці, спеціаліста. І після цього вам не те, що ВНЖ будуть з легкістю давати, вам будуть пропонувати Blue Card для висококваліфікованих мігрантів. І не ви будете шукати роботу, а робота буде шукати вас. Вам будуть присилати офери компанії, і ви будете обирати, в якій компанії, в якій країні ви хочете працювати, і будете їм диктувати свої умови по зарплатні. Коротше, така собі хвилинка мотивації. Всі ці розмірковування не будуть важити нічого, якщо я не поділюся своїм досвідом. Вже через 3 місяці життя у Нідерландах, а я нагадаю тим, хто ще не знайомий з цією історією, що ми жили і працювали в Нідерландах, у нас там був тимчасовий захист, про це є величезний плейліст на моєму каналі. Так от, через 3 місяці життя в Нідерландах я зрозумів, що ці документи, на той момент вони давали тимчасовий захист в вигляді такого стікеру в паспорт, що ці документи нам не підходять, бо навіть клерки з місцевих адміністрацій в багатьох моментах не знали, що це таке, як з цим поводитись, які права вони нам надають. Тобто я міг працювати, але, наприклад, навіть відкрити рахунок у банку або зробити собі цифровий підпис, щоб спростити життя, я не міг. І я зрозумів, що нам це не підходить. Нам потрібні були нормальні документи, я маю на увазі ВНЖ, щоб ми могли планувати і будувати своє життя не тільки на тиждень вперед, а хоча б на пару років. Але наступний крок треба було підтвердити гарною роботою. Тому кожну вільну хвилину я приділяв вивченню інформацію про країни, на яких умовах вони надають ВНЖ. І паралельно вивчав свою англійську, підвищував рівень, використовуючи як мінімум Duolingo і якісь безкоштовні онлайн-ресурси. Також я закінчив декілька професійних курсів в сфері інженерії та керування, отримав сертифікати, і це значно підсилило моє резюме. І як фінал це спрацювало. Я не маю на увазі, спрацював саме цей системний підхід від усвідомлення проблеми, що нам тут не подобається в цих умовах, до усвідомлення тих умов, в котрих ми хочемо жити, де нам буде комфортно нашою родиною. І все це ми підкріпили таким пошуком. Спочатку ми зробили виборку країн, котрі нам подобаються, котрі нам не подобаються. Наприклад, нам подобалася Австрія, Словенія, Люксембург, Бельгія, але нам не подобалась Німеччина. Це все дуже суб'єктивно. І я вирішив для себе, що я хочу знову повернутися в наукову сферу діяльності. Я склав собі лист з всіх наукових університетів, інститутів, дослідницьких організацій, котрі є в цих країнах. В якийсь момент я усвідомив, що я розіслав понад 300 резюме. І це було не за один тиждень, це було протягом 2 чи 3 місяців. І весь цей час я отримував запрошення на співбесіди, цілком з цих 300 надісланих резюме я отримав 10 запрошень на співбесіди, і в якийсь момент у мене було на руках 3 офери. В Австрію, в Іспанію і сюди, в Люксембург. Тобто, по ітогу, навіть був невеличкий вибір, куди нам їхати. І вибір не був складний, бо до цього ми вже провели цей ресерч, ми знали всю інформацію про ці країни, про вартість життя, про оподаткування, про якісь соціальні бенефіти. І обрали ми швидко і, як я вважаю, правильно. Зараз у нас Blue Card, тобто посвідки на проживання для висококваліфікованих мігрантів, котра в цілому тут в Люксембургу за 5 років при бажанні легко конвертується в громадянство. Мені, наприклад, залишилось вже 3 роки і 9 місяців. Але я зараз не про це. Я про те, що це єдиний нормальний, стабільний, прозорий шлях для тих українців, котрі хочуть надовго залишитись в Європі. Ще раз хочу його проговорити. Перше – це усвідомлення проблеми та
та вашого бажання залишитись. Друге – це самоосвіта та інтеграція у суспільство, тобто мови та визнання правил гри у країні, де ви хочете оселитись. Третє – це пошук роботи з зарплатнею вище мінімальної. Четверте – це пошук несоціального житла. П'яте – це отримання посвідки на проживання. Можу тільки побажати удачі. Якщо ви вже пройшли хоча б перший етап усвідомлення, ви вже на шляху до перемоги. Цей рік подовження тимчасового захисту – гарний трамплін для закріплення тут. Скористайтесь ним. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете поділитись своїм досвідом, обов'язково пишіть в коментарях. Я завжди налаштований на гарну дискусію. З усіх, хто додивився до кінця, лайки, вподобайка. Побачимось!